Понад 3 тонни овочів для вимушених переселенців передали миколаївські фермери. До борщових наборів поклали ще і крупи та макаронні вироби. Всього допомогу отримають близько 500 сімей. Миколаїв став другою домівкою для багатодітної родини Пилипенків. Пані Любов з дітьми приїхала з Донецька минулого літа. Тут же народили маленьку донечку. Рожали тут безплатно, тому що нас, слава Богу, прийняли дуже добре. Миколаїв прийняв, все нам дали, і коляску, все у нас було. І зараз теж, спасибо, звісно, що допомагають, не забувають. І к школі зараз буде підготовка, будуть готувати. Людмила Федорівна також була вимушена тікати з зони бойових дій. Там пенсіонерка залишила все. Все, що наше, непосильним трудом, все оставили там, все. Сумочками уїхали. Овочі потрібні. Зараз які ціни, ви вже знаєте, за все треба платити. А пенсія маленька. Картоплю, помідори, буряк, цибулю, капусту та солодкий перець з миколаївських полів спеціально для переселенців привезли селяни. Співробітники благодійного фонду розфасували борщові набори та видавали людям за списками. Ми роздаємо сьогодні продукти, харчування, в які входять овочі, макарони, в основному овочі, борщові набори. Окрім продуктових наборів, аграрії планують придбати для дітей-переселенців все, що необхідне для школи. Найголовніше те, що нам дуже важливо, інколи не вистачає комунікації, інколи людина не доходить з якоюсь проблемою, намагається її вирішити самотужки. Тому ми сьогодні знову ж таки поспілкувалися, визначили потреби, у кого які є, для того, щоб допомогти. Фермери обіцяють, що це не разова акція і надалі підтримуватимуть вимушених переселенців зі Сходу. Наталія Приходько, Ігор Дорошенко, телевізійні новини Миколаївщини.